У селищі Кольчино на території стадіону встановили сучасний майданчик штучним інтелектом. Тут всі охочі зможуть сканувати спеціальний QR-код та побачити тренера, що в залежності від складності навантажень покаже відповідні вправи. Є програма спеціальна з штрих-кодом. Ви з мобільним телефоном підходите до штрих-кода, підходите, до, наприклад, до бруся, так? От там він стоїть. Ставите. Вам дає запитання, скільки вам років і що ви хочете робити. Якщо ви набираєте, скільки вам років, що ви хочете, вам одразу вискакує програма, які треба підходи робити, як треба. І то. Тобто дітей не треба вчити, вже така програма сама підказує. Я то вважав, що рахую, що то дуже добре. Такі розумні майданчики заохочують дітей займатися спортом. Адже це не лише корисно, а й цікаво та дещо по-новому. Для нашої громади і взагалі цілому для нашої держави дуже важливо любі спортивні майданчики, любі спортивні обладнання. Бо тим більше, що діти сьогоднішній день більше сидять у комп'ютерах, мобільних телефонах, фактично дуже рідко виходять з дому. А так, займатися спортом – це запорука здоров'я, щоб відволіктися від інших проблем і зміцнити своє здоров'я. Дітлахи та молодь селища приходять сюди та тренуються у такий спосіб. Ми до того ще відносили скептично, так. Но прийти треба побачити, що тут 30-40 дітей кожен день практично займається, а влітку зранку до вечора, коли канікули, вони тут сидять. І ви, що думаєте, що то десь правильно зроблено. Ну просто у нас лише три тут такі, а має бути десь 8 станків всяких. Ми то будемо потроху розширювати. Розвивати спортивне виховання у громадах вкрай важливо, тому тут цим активно займаються. Такі об'єкти сприяють потрібним результатам. Більшість людей дивиться телебачення. Ну, молоде повинні бачити, більше сидить у телефоні. Але потрібно проводити різні спортивні змагання, різні заходи, заохочувати дітей, популяризацію вести. У селищі сподіваються, що такі майданчики стануть хорошим початком для занять спортом для дітей та суспільства загалом.